Всем привет! Вы на канале Body Reviews. И сегодня мне пришла посылка. Тут находится Coil Jack. Давайте ее откроем. Так. Кто не знает, Coil Jack — это моталка для спирали. Так. Пакетики больше от этого нет. Пришла вот такая вот коробочка. Вот, коробочка ледь-ледь погнута. Типу, бачите, що вона просто трошки скошена. Так, тут написано, що не треба кидати, зроблено в Європі і все таке. Так, тут на кожній грані зображена вона. І сама моталка. Так, тут є діаметр 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5. Тут цифри є. Правда, продавці вони якось були більш видалені в метал. Тут вони просто вигравіровані. Ну, це нержавійка. Трошки, вроді би, вона скошена все-таки. Трошки типу тако іде. Ну ось так от моталка мені прийшла. Коштує вона щось біля долара і 10 центів. Це я брав на розпродажі Аліекспрес 11-11 числа. Тобто це є саме дешеве, яка тільки є. Всім пока. Ви були на каналі Body Reviews. Підписуйтесь, ставте лайки.